Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Дежавю. Або як росіяни зустрічали Новий рік за сценарієм 22-го року. І так по порядку. У ніч із 31 грудня на 1 січня у центрі столиці РФ Москви люди вийшли на мітинг. Не дуже масовий, втім. Поліція провела затримання як його учасників, так і випадкових перехожих. Крім того, повідомлялося про затримання мігрантів. Росіян хапали та садили в автозаки. Про це писали в російських телеграм-каналах. Громадянам заборонено затримуватись на місці, говорила поліція. Відомо, що правоохоронці застосовували до людей силу, а до одного з мітингувальників – задушливий прийом. На фото з Москви видно, що в місцях великого скупчення людей встановили паркани, громадян змушували проходити через металодетектори. В той же час країна-агресорка Росія зустріла 2024 рік під дуже сильні вибухи. Так, у багатьох містах Російської Федерації розквітла дуже потужна бавовна. Росіяни чують вітальні салюти щонайменше у 6 містах. Про це повідомляють місцеві пабліки. Зокрема, користувачі соцмереж в паніці повідомляють про вибухи в Воронежі, Санкт-Петербурзі та Білгороді. Бавовна лунає також у Ростовській та Курській областях. Ба більше інформація, що у столиці РФ Москви оголосили повітряну тривогу. Окрім того, у російському місті Волгодонську на Ростовській АЕС сталася пожежа. В той же час українцям невідомі плани Російської Федерації на новорічну ніч і 1 січня. Однак не варто ігнорувати тривоги. Про це сказав речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат в ефірі телемарафону. Ігнат зауважив, що якби була інформація щодо атак Росії, то про це б попередили українців. Проте плани російського керівництва неможливо передбачити. Зрозуміло, що в них є певні наміри на той чи інший день. Є відповідно об'єкти, які в них в пріоритетах з направлення туди як шахедів, так і крилатих ракет, сказав речник повітряних сил. Він також додав, що чекати від Росії неприємностей потрібно постійно. Не треба думати, що на Новий рік вони захочуть здійснити повітряну атаку, а на наступний день зроблять паузу. Потрібно постійно бути в готовності, нагадав Ігнат та запевнив, що повітряні сили, як завжди, будуть на постійній варті. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.